Вітаю всіх на каналі і відразу хочу поділитися з вами подробицями наступного випуску проєкту «Холостяк». В першому випуску ми вже побачили і троянду першого враження, яку отримала Тетяна, а також тематичні кімнати з обмеженням часу для спілкування, навіть штучним інтелектом у вигляді чату GPT, який допоможе холостяку більше дізнатися про учасниць та вирішити, хто з них заслуховує на троянду та продовження боротьби за його кохання. Загалом в проєкті залишилось 12 учасниць. Проте не все так однозначно, як здається, але про все по порядку. В наступному випуску Ксенія отримає перше запрошення на індивідуальне побачення з Олександром, на якому буде не тільки словесне спілкування, а й навіть тілесний контакт. Дівчина у спілкуванні з холостяком неодноразово говорила про важливість енергії та вібрації для побудови стосунків, і Олександр запитає дозволу доторкнутися до неї, щоб відчути цю енергію. Також вже на церемонії троянд він визначить серйозність намірів Ксенії. А це значить, що з великою вірогідністю дівчина продовжить свою участь на проєкті після другого випуску. Тим не менше, як виявиться пізніше, в проєкті з'явиться ще одна до того невідома учасниця. Для всіх це буде як грім серед ясного неба, коли в будинок війде незнайомка з трояндою в руках. Не варто пояснювати, наскільки буде неприємно для дівчат дізнати, що в них з'явилася ще одна конкурентка. Однак не варто недооцінювати й обурення Ксенії, яка дізнається, що в неї, грубо кажучи, вкрали перше побачення, оскільки до цього Олександр зустрівся з цією незнайомкою. Також варто зазначити, що точно невідомо, що буде означати квітка в руках нової учасниці. Чи то троянда, що вона начебто мала отримати її наприкінці першого випуску, чи то троянда, яка буде вручена ще до початку наступної церемонії. Іншими словами, є ознака того, що одна з дівчат знову забезпечить собі подальшу участь у проєкті без участі у церемонії троянд. Якщо не знаєте, що подивитися після завершення сезону «Холостяка», чудовий проєкт «Кохання з першого відео» на цьому YouTube-каналі. Молоді жінки та чоловіки обирають собі пару, переглядаючи відеовізитки одне одного. Психбольниця Шевченкова. Ходив наліво. Потрапив у аварію. Чи зроблять вони правильний вибір? Очікуйте одразу після «Холостяка».